Одна з найважливіших перемог в новітній історії. Два роки тому, 28 лютого, «Нафтогаз України» виграв 4-річний арбітражний процес проти російського «Газпрому» у Стокгольмському трибуналі. Суд підтвердив порушення російським монополістом зобов'язань щодо обсягів транзиту газу та присудив на користь України компенсацію в майже 5 мільярдів доларів. Вітчизняна компанія виграла найбільший в історії світу комерційний арбітраж і таки змусила «Газпром» заплатити. Хоча це було непросто. Про історію та значення стокгольмської перемоги розкаже Олексій Савіцький. Найбільший у світі комерційний арбітраж в історії. З астрономічними претензіями з обох боків. Понад 125 мільярдів доларів. Таким став уже історичний судовий процес між «Нафтогазом України» та російським «Газпромом» у Стокгольмі. Рівно два роки тому українська компанія здобула в ньому впевнену перемогу. Ми перемогли тому, що правда була на нашому боці. Ми довели, що «Газпром» порушував положення контрактів. Зокрема, «Газпром» не транзитував Україною обіцяні 110 мільярдів кубометрів газу на рік. Натомість вимагав з «Нафтогазу» купувати паливо за принципом «бери або плати», ще й за завищеною ціною. Усіх цих кабальних умов Україна позбулася саме завдяки Стокгольму. Відповідальний за арбітраж Юрій Вітренко згадує, аби переконати суддів, готували тисячі сторінок аргументів і детальних економічних розрахунків. Хоча російська пропаганда згодом заявила, що арбітраж начебто пожалів Україну. Це повна маячня, що рішення арбітрів або стокгольмського арбітражу було політичним. Це взагалі не так. Рішення було юридичним, воно було виваженим. Воно базувалося на повному і детальному розгляді всіх аспектів справи. За два місяці до того «Нафтогаз» обіграв «Газпром» ще й по контракту на купівлю палива. Українським юристам вдалося майже неможливе. Вони відбили всі претензії росіян стосовно недобору ресурсу за принципом «бери або плати» на понад 80 мільярдів доларів. Перемога очікує того, хто ретельно готується. Це була така буря емоцій у всіх. Що ми виграли, ми довели це, бо, чесно кажучи, навіть всередині команди ми до кінця не були впевнені, що ми відіб'ємо всю цю вимогу зі сторони «Газпрому». Це дуже, дуже велика сума. Якби арбітраж хоча б частково задовольнив такі апетити російського монополіста, національній компанії та й Україні в цілому загрожувало б банкрутство. Натомість «Газпром», який першим подав у суд на «Нафтогаз», сам лишився винним. Немає інших прикладів, коли російська сторона, російська потужна державна корпорація «Газпром» мала заплатити 5 мільярдів доларів українській стороні. І ми змусили їх заплатити, ми змусили їх виконати рішення Стокгольмського арбітражу. Це потрібно всім українцям усвідомлювати як приклад перемоги, національної перемоги. Стокгольмський арбітраж не лише приніс Україні мільярди доларів, позбавивши від газового зашморгу «Газпрому», а й продемонстрував, що з Росією можна та треба боротися, зокрема і в судах. Перемога в Стокгольмі важко переоцінити. Вона стала своєрідним рубіконом, такою відправною точкою для подальшої боротьби з «Газпромом». Попереду у нас ще боротьба за кримські активи. Вердикт щодо захоплення Росією активів у Криму має винести вже Третейський суд у Гаазі. В цій справі «Нафтогаз» вимагає з Росії 8 мільярдів доларів. На рішення суду очікують протягом року. Тож арбітражний фронт триває. Олексій Савіцький, «Факти», ICTV.